З моменту підвищення тарифів зросли витрати споживачів на оплату житлово-комунальних послуг. Збільшилась і заборгованість. У Криворіжгазі нарікають, не всі добросовісно платять за газ. Дехто накопичує борги місяцями і роками. В одній з квартир по вулиці Подбільського заборгували більше 1000 гривень. І це стало підставою для механічного втручання у газову мережу багатоквартирного будинку. 23 марта текущего года был составлен акт претензии о недопуске с целью отключения данного должника от системы газоснабжения. На сегодняшний день оплаты не произведены, ситуация с погашением задолженности не изменилась, поэтому принято решение о проведении перемонтажа системы газоснабжения данного дома, а именно потребитель, который не оплачивает услуги газоснабжения, который имеет задолженность, будет отрезан от системы газоснабжения и подача газа жителям данного дома будет осуществляться, начиная со второго этажа, посредством механической врезки газопровод непосредственно с квартиры второго этажа. Наразі під пильною увагою підприємства ще кілька адрес, де сума заборгованості спонукає вдатися до радикальних заходів. Тепер, кажуть у Криворіжгазі, вони можуть відключати абонентів навіть без доступу до квартири, адже зазвичай боржники не йдуть на контакти з постачальником. Проте, враховуючи складну економічну ситуацію, готові йти на компроміси та радять своїм споживачам оформлювати субсидії, аби не допускати заборгованості. Якщо ж борг уже утворився, укладати договір на його реструктуризацію. Встановлення газоснабження даного потребителя можливо при умові погашення 100% в существующей задолженности. Однако, учитывая ситуацию, которая сложилась в Украине на сегодняшний день, и материальное и социальное положение некоторых потребителей, ПАО «Криворіжгаз» идет навстречу таким потребителям и дает возможность заключить договор о погашении задолженности и производить выплату такой задолженности частями. Рекомендуем нашим потребителям не доводить ситуацию до такого состояния, когда наша компания вынуждена прибегать к таким радикальным мерам. Споживачеві варто знати ще одне правило відключень. У разі, якщо Криворіжгаз здійснив перемонтаж системи газопостачання, а споживач зрештою погасив заборгованість, відновлюють усталену мережу за рахунок абонента.